На фестивалі Комікон автор популярного мультсеріалу «Сімпсони» Мет Грейнінг розповів, що готовий зайнятися активною роботою над продовженням повнометражки «Сімпсони у кіно», яка вийшла ще у 2007 році. За його словами, така довга затримка викликана тим, що над фільмом і серіалом працювала одна і та ж команда, тому було складно знайти час на створення нового проєкту між сезонами. Грейнінг також зазначив, що Дісней вже готує гроші для повнометражки продовження «Сімпсонів». Крім того, творець культової анімації не виключає і можливість продовження «Футурами». Як повідомлялося раніше, зірка «Гри престолів» і «Аквамена» Джейсон Мамоа з'явиться у мультсеріалі «Сімпсони».